Артишок – це багаторічна делікатесна овочева рослина. Сьогодні я вам представлю артишок «Зелений глобус». Цього року в березні я сіяла його вперше. Сіяла два рази, упаковки по 0,5 грам. В кожній упаковці було насіння, як макові зернятка, 11 штук. Першого разу з 11 насінин зійшло тільки 4, другого разу 7. Сіяла на відстані насінина від насінини 20 см, але, як виявляється, цього було замало. Хоча й не всі насінини проросли, все ж таки кущам трохи місця замало одне біля одного. Потрібно сіяти на відстані 30-40 см, на глибину 5 см. Вибирала сонячне місце, оскільки вони теплолюбиві. Оскільки вони теплолюбиві, то на зиму їх потрібно прикривати, хоча витримують заморозки до мінус 2 градусів. Я сіяла насіння безпосередньо в ґрунт, тому цього року ми не маємо можливості спробувати в їжу їхні суцвіття кошики. Милуємося тільки великими колючими кущами з зеленими листочками, великими такими розлогими, зверху вкриті пухом. Для того, щоб отримати їстивні кошики в поточний рік, в рік посадки, то потрібно садити із не з насіння, а з розсади. Насіння спочатку потрібно проростити. Артишоки, їхні їстивні кошики особливо корисні і цінні в період достигання. Це з квітня по червень. Вони надзвичайно корисні, оскільки вони містять велику кількість клітковини, багато вітамінів і мінералів. В них є вітамін В1, В2, В3, каротин, фосфор, магній. Також містять велику кількість антиоксидантів і зменшують кількість поганих холестеринів в крові. Догляд за артишоком нескладний. Полягає в тому, що потрібно його рясно поливати, оскільки він дуже великий розростається. Також проводити обробку шкідливих комах, видаляти бур'яни і розпушувати ґрунт. Бажано міняти його місце проростання раз на 3 роки. Це справжній артишок, його не слід плутати із єрусалимським артишоком, який в англомовній літературі описують топінамбур.